Вітаю, слава Україні. На жаль, в громаді ще один наш хлопець загинув на війні. Буквально тільки що поховали Михайла Султисика з міста Івано-Франківська, нашого героя. Він приєднався до тих героїв, які поховані на Алеї Героїв. Вічна пам'ять герою. Він загинув на Миколаївсько-Херсонському напрямку. Тому кількість загиблих в Івано-Франківській громаді, на жаль, зростає. Дякуємо Богові і Збройним силам України за те, що Франківськ є українським тилом, але велику ціну ми сьогодні віддаємо найкращими нашими хлопцями і дівчатами, які, на жаль, сьогодні віддають своє життя. Також вже розгорнули ту земельну ділянку. Ми хочемо, щоб зі сторони дороги було місце, де можна провести поминальні заходи, покласти квіти не тільки рідним на могилу, а всім хлопцям. Тому дякую муніципальній нашій ритуальній службі, дякую департаменту земельному, з яким дуже оперативно ми вирішуємо питання, щоб дійсно була гідна алея героїв нашому Чукалівському цвинтарі. Також хотів би нагадати про те, що в місті Івано-Франківську діє логістичний центр, і вчора хлопці спілки волонтерів Прикарпаття наш спільний проект повезли допомогу нашим військовим на всі напрямки. Дуже хочу їм подякувати, насправді це дуже хороший проект. Не забуваємо, допомагаємо. І сьогодні той, хто думає, що все вже пройшло, ми перемагаємо, наступаємо. Так, це є, це правда, але ворог підступний. І ми бачимо, оголошує референдуми, проводить мобілізацію, тому максимально сьогодні треба включатися на допомогу. Також я висловлюю співчуття сьогодні Дніпровській громаді, Запорізькій, Миколаївській громаді, які сьогодні зазнали масових обстрілів. Ви знаєте, що в Миколаєві працює наша бригада, яка допомагає забивати вікна, певні роботи робити на запрошення міського голови. Я дуже низько кланяюсь нашим комунальникам, волонтерам з наших організацій, які поїхали і сьогодні працюють в Миколаєві і допомагають. Ми, на щастя, не відчуваємо, що таке сьогодні обстріли, але навіть сьогодні була повітряна тривога, і це надзвичайно важливо. Також сьогодні ми відзначаємо День усиновлення. А я хочу подякувати всім, хто усиновив прийомних дітей. Чужих дітей не буває. Сьогодні ми зробили символічний захід, панахіда відбулася за тими дітьми, які загинули протягом цієї страшної війни. І, на жаль, багато сьогодні діток, які стають сиротами, напівсиротами. І хочу закликати, співпрацюйте з службою у справах дітей, де є можливість сьогодні жителів діток нашої громади, і не тільки сьогодні усиновити, створити прийомну сім'ю. Це надзвичайно важливо. І не тільки в день усиновлення, ми пам'ятаємо це і постійними нашими акціями. Дякую службі у справах дітей, яка робить велику роботу. Користуючись нагодою, також цей тиждень – це професійне відзначення вчителів та бібліотекарів. Хочу сьогодні привітати, подякувати за ту роботу, тому що дуже важливо від освіти, від те, що сьогодні школи, навчальні заклади, наші завідуючі садків, наші вихователі працюють. Дуже важливо, щоб в суспільстві наші діти виховувалися і ставали мудрішими. Тому, користуючись нагодою, ми сьогодні відзначаємо, ще будемо мати в неділю відзначення. Ну і хочу подякувати освітянам, адже сьогодні велика кількість освітян, навіть голова профспілки наш Андрій Дем'янчук в лавах тероборони воює на Запорізькому напрямку. Багато наших, в тому числі директори шкіл, в тому числі вчителі, сьогодні стали лави Збройних сил України і сьогодні захищають нашу державу. Тому, вітаючи, я хочу низько покланятися і подякувати, і перепросити, можливо, за ті незручності, які сьогодні є.
Ми розуміємо, що сьогодні держава недофінансовує освіту, є певні зменшення в заробітних платах, але я хочу сьогодні подякувати, направду, величезну роботу сьогодні спільно ми робимо. Також, користуючись нагодою, хотів би сьогодні сказати про те, що до мене приходить дуже багато звернень про комунальні проблеми. Ми стараємося вирішувати по мірі можливості. Цей місяць надзвичайно дощовий, він не дає повністю нам зробити те, що запланували, але кожне звернення ми розглядаємо. І ще раз нагадую, записуйтесь на прийом громадян. Відновили цей прийом, зустрічаємося з людьми, спілкуємося постійно для того, щоб вирішити ті чи інші проблеми. Записатися можна в відділі звернень і таким чином, відповідно, вирішити ті чи інші проблеми і спілкування. Також хотів би ще раз нагадати, що вчора відбувся черговий виконавчий комітет, де ми розглянули ряд питань. Далі продовжуємо соціальну допомогу. Це люди золотого віку, інваліди першого, другої групи, наші поранені бійці, діти військовослужбовців. Користуйтесь цією можливістю. Також чергова кількість людей отримали допомоги на лікування. Це теж дуже важливо в цей період часу допомагати. Нагадую, з понеділка ми стартуємо захід, і я ще детальніше в інших ефірах розкажу. Більше 30 тисяч продуктових наборів, які будуть роздаватися жителям міста Івано-Франківська. А також ми сьогодні активно працюємо над альтернативними 50 нашими місцями обігріву і ймовірними місцями, не дай Боже, до цього приведе, де люди зможуть переночувати, ті чи інші можливості. Тому ми такі центри готуємо. Є багато проблем. На жаль, з 4 вересня державне казначейство не пропускає жодних видатків, навіть є проблеми з виплатами заробітної плати. Але розуміємо, що це є тимчасово, і все рівно ті видатки, які ми запланували, будуть профінансовані. Це дасть нам можливість повноцінно, і так, як ми і домовлялися, запустити всі дитячі садочки і школи. Ми стараємося, щоб вже з понеділка більшість дітей, які хочуть проходити дошкільне навчання, тобто бути в дитячих садочках, щоб вони туди потрапили, незалежно чи працюють, чи, скажімо, військовослужбовці, то всі бажаючі зможуть потрапити у дитячі садочки міста Івано-Франківська. Ну і на завершення дякую Богу і Збройним силам України за все. Вірю в нашу перемогу. До речі, вчора спілкувалися з мерами міст і домовилися про те, що зараз кожне місто візьме на такі опіку одне з деокупованих міст. Попередньо місто Франківськ буде відповідати за місто Вовчанськ Харківської області. Тому пам'ятаємо, сьогодні від місцевого самоврядування теж багато залежить від нашої допомоги. Тому прохання з розумінням до цього поставитися, бо Україна в нас одна. І єдина сьогодні цінність – це збереження української держави. Вічна пам'ять героїв і слава Україні!